Територіальна цілісність України – головна тема Генеральної асамблеї ООН, яка сьогодні збереться у Нью-Йорку. Барак Обама, виступаючи в Брюсселі, зазначив, що США та НАТО не прагнуть конфліктів з Росією, але пообіцяв посилити ізоляцію Москви, якщо Кремль не змінить курсу. Докладніше про це далі. Генасамблея ООН розгляне резолюцію щодо суверенітету, незалежності і територіальної цілісності України. Зібрання скликали за ініціативою офіційного Києва після того, як 15 березня Росія на засіданні Ради безпеки ООН наклала вето на резолюцію про визнання кримського референдуму недійсним. Тепер Україна розраховує, що головний дорадчий орган ООН підтримає її територіальну цілісність. На Генасамблеї принцип вето не діє, рішення ухвалюють більшістю голосів. Щоправда, рекомендації не мають обов'язкового характеру. Барак Обама не вважає кризу в Україні початком ще однієї холодної війни. Про це він заявив у Брюсселі під час саміту США і ЄС. Глава Білого Дому також зазначив, що США та НАТО не шукають конфліктів із Росією. Хоча Обама обіцяє посилити ізоляцію Москви, якщо керівництво у Кремлі не змінить курсу. США разом з партнерами підуть шляхом подальших санкцій, але до військової сили не вдаватимуться. Ми не будемо ані витісняти Росію з Криму, ані стримувати її від подальшої ескалації за допомогою сили. Та з часом, якщо ми будемо єдині, росіяни збагнуть, що не можна досягнути безпеки та процвітання за допомогою брутального тиску. Польща скасувала спільний з Росією форум регіонів. Цього, за словами маршалка Сенату Богдана Борусевича, вимагали представники польських органів місцевого самоврядування. Причина – військова агресія Росії проти України. Уряд Швейцарії пообіцяв вжити заходів, щоб не стати притулком для російських чиновників, які потрапили під санкції ЄС та США. Незважаючи на нейтральний статус країни, візові обмеження поширюються і на її територію. Федеральна рада Швейцарії засудила анексію Криму і вирішила вжити всіх необхідних заходів для того, щоб швейцарську територію не використали для уникнення санкцій. А у Болгарії вторгнення Росії в Крим розділило політиків. Софія розривається між своїм комуністичним минулим і демократичним Євросоюзом. Підтримувати санкції проти Кремля нинішній уряд соціалістів не збирається. Спочатку офіційна Софія засудила анексію Криму. Проте пізніше прем'єр-міністр Пламер Орешарський пригрозив ЄС болгарським вето на санкції проти Росії. Таке рішення підтримала і місцева опозиція. Ми проти введення санкцій щодо Росії. Такі обмеження проти інтересів Болгарії. Тому спробуємо виступити посередником між Україною та Росією, аби допомогти вирішити кризу якомога швидше.